Вітаю всіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Цієї доби працівники швидкої 476 разів виїжджали на виклики по області і 187 разів по місту. В основному медики викликали через підвищену температуру, розлади шлунку або ж болі у серці, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Тетяна Сердинська. За її словами, викликів до травмованих не було. Загалом за ніч по місту госпіталізували 10 осіб. Сьогодні о 12-й годині ховатимуть капітана тернопільського катера, капітан Парій Тараса Парія. Помер він 5 грудня на 82-му році. Про це повідомив заступник директора Тернопіль-Електротрансу Володимир Зелінський. Зазначу, Тарас Парій фінансував і займався відновленням недіючого катера «Теплохід» ПТ-50 1963 року випуску. У 2011 році транспорт назвали на його честь. Катер знаходиться на балансі комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс», повідомив Володимир Зелінський. Сьогодні у Тернополі розпочнеться 13-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз-без», який триватиме до 9 грудня. Про це нам повідомила менеджер тернопільського джаз-безу Марія Юрчак. За її словами, у заході візьмуть участь 6 гуртів з різних країн світу. Початок концерту сьогодні о 19-й годині у Тернопільському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Цього року до нас приїжджають все виключно зарубіжні виконавці. Вперше в Україні, вперше в Тернополі. І це унікальний шанс їх почути, цих легенд джазу для тернополян, бо інакше їх треба десь ловити по світу. Виконавці, які приїжджають до нас, два колективи з Америки, колектив з Німеччини, який дуже цікаво виконує українську етнічно джазову таку музику, колектив з Норвегії, колектив з Італії, колектив з Угорщини за участі також польських музикантів. Фестиваль відбувається в Тернополі вже у 13-й раз. Впевнена, що це буде щасливий рік для джаз-безу, бо такого сильного складу в нас, мабуть, ще не було. Перший день фестивалю, і в нас вийдуть на сцену колективи з двох таких протилежних за темпераментом країн. Це буде квартет Антоніо Флінте з Італії та тріо Йонаса Кембіана з Норвегії. Цьогоріч міжнародний фестиваль «Джаз-без» відбуватиметься одночасно в 11 містах України, а також у Польщі. Загалом участь у ньому візьмуть 14 музичних гуртів з різних країн світу. І далі до спорту. У Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 о 9-й годині розпочнуться фінальні змагання 2-го відкритого міського чемпіонату з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Участь у них беруть 9 команд, це 200 спортсменів з Івано-Франківська, Хмельницького, Нетішина, Рівного, Одеси, Чернівців і 2 команди з Тернополя, повідомив директор цієї школи Андрій Рибак. За його словами, спортсмени змагаються на дистанції 50 і 200 метрів у 2 вікових групах. Молодша 2005 і 2009 років народження і старша група спортсмени 2002-2004 років народження. Зазначу, військовослужбовець Юрій Горайський, у пам'ять про якого проводять ці змагання, родом із села Біла Тернопільського району. Допомагав військовому зоні АТО як волонтер. З травня до вересня 2015 року служив добровольцем на передовій під Маріуполем. Загинув 4 березня 2016 року під містом Докучаївськ Донецької області. Під час розвідки на Маріупольському напрямку похований 7 березня на міському кладовищі у Збаражі. Посмертно бійця нагородили званням «Почесний громадянин міста Тернополя» та орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, повідомив співорганізатор змагань Роман Павлишин. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу. Вітер південний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від мінус 9 до мінус 6 градусів. І ближче до обідньої пори позначки термометрів дещо підвищаться і сягатимуть 4-2 градусів морозу, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.